Давайте прочитаємо текст Писання Євангелія від Луки, другий розділ. Ми сьогодні будемо чути проповідь з першого розділу від Луки, а прочитаємо другий розділ, саме як народився Христос. І трапилося тими днями: вийшов наказ царя Августа, царя Римської імперії, переписати всю землю. Цей перепис перший відбувся тоді, коли владу над Сирією мав квіріній, і всі йшли записатися кожен у місто своє. Пішов теж і Йосип із Галілеї, із міста Назарету, до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Віфлеєм. Бо походив із дому та з роду Давидового. Пішов туди, щоб записатись із Марією, і з ним зарученою, що була вагітна, і сталося. Як були вони там, то настав їй день породити, і породила вона свого первенця, сина, і його сповила, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі, і нічної пори вартували отару свою, аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них. Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель. Який є Христос Господь. А ось вам ознака дитину сповиту, ви знайдете». Що в яслах лежатиме. І ось раптом з'явилася з анголом сила велика, небесного війська, що Бога хвалили й казали: Слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля! Ми читаємо момент, коли. Єрусалим був в суєті і навіть знав, волхви прийшли на поклоніння пізніше, і вони не пішли за ними шукати народженого Месію Спасителя Христа. Віфлеєм в суєті перепис, вони збираються все зайнято, навіть для вагітної жінки немає місця. Пастухи також в своїх справах, в своїх переживаннях. Охороняють отару, займаються своїми буденними бізнес справами. І, все це, і в усе життя буденне, суєтне, приходить ангел і зупиняє. Він зупиняє цю ситуацію. Він перефокусовує серця людей на Бога. Вони перелякалися дуже сильно, тому що, коли ти бачиш славу Божу, вони знали, що помирають люди через це. Бо вони грішні люди, вони недостойні Бога. Божа святость випалює, знищує життя фізичне, і потім навіки вкидає людей в вічну смерть, що буде в пеклі. Вони перелякались дуже тому ангел. Продовжуючи говорити з ними, каже, зараз не такий час, не час покарання, час благовіщення. Я кажу вам, що щось неймовірне відбувається для всіх людей, не тільки для вас народився Спаситель. І він каже, як це відгукнеться в серцях людей. Він каже, що зараз на небі неймовірна радість і неймовірне прославлення Бога. Мільйони, може, мільярди ангелів, створінь інших, зараз і людей, і може і тоді людей святкують і славлять, що план спасіння зараз реалізується на землі. Те, що пророки пророкували за століття і тисячоліття до того, зараз це прямо відбувається для людей. Вони радіють, тобто небеса в такій славній суеті. Святій суеті, вони, вони святкують Божу славу. І вони показують це пастухам, щоб вони подивилися на, на більшу реальність, ніж їх отара, заробітки, сім'ї, проблеми ось найбільша реальність, яка повинна керувати вами. Дивіться на Божу славу. А далі вони кажуть, що всі люди, у кого серце буде. Наповнена благою волю Божою, тобто, це серця, які тягнуться до Бога, всі ці серця будуть сповнені спокоєм, миром, єврейське слово шалом. Те, що неможливо пояснити, коли поряд і суєта, і страхи, і переживання, і проблеми, а ось людина з глибоким спокоєм, задоволенням, глибокою радістю, глибокою впевненістю. Отакий От буде результат для всіх людей, які бачать Божу славу, дивляться, що Месія для них прийшов в цей світ. Вони будуть наповнюватися таким спокоєм. Ми, ми всі з вами переживаємо, що е, Бог ну, не відповідає якось на наші молитви, як ми хочемо, якісь проблеми є, ми відчуваємо якусь незахищеність і різдво. Говорить нам Бог недалеко. Він прориває явище отакої от чисто матеріального життя, Він приходить в матеріальному вигляді, щоб сказати, я поряд з вами. Дивись на Божу славу, фокусуйся на неї, дивись на Спасителя Твого, і в тебе буде мир в серці. Всі твої переживання передай на Його плечі, Він піклується. Говори про це, відкривай своє серце, і спокій народженого немовля прийде в твоє серце. Давайте зараз будемо молитися, щоб Господь це богослужіння благословив, використав для наших сердець. Давайте встанемо, щоб ми могли зупинитися, щоб ми могли прожити наступні тижні не так, як ми жили до цього. Щоб ми споглядали Божу славу, народженого хлопчика, месію для нас, Спасителя, і щоб ми знайшли там спокій. Господи, ми вклоняємося Тобі. Ми славимо Тебе, Господи, ми визнаємо, що немає щастя, немає глибокого спокою, впевненості, радості без Тебе. Цей світ не спроможний надати нам непорушну і стабільну радість і спокій. Цей світ створює ілюзію спокою і радості, а потім жахає проблемами. Ми славимо Тебе, Господи, що Ти не просто десь здалеку нам говорив, хоча, здається, і цього було б достатньо. Але дивлячись на наші слабкості, на нашу неспроможність вірити, неспроможність фокусуватися на тобі, ти прориваєш матеріальний світ і приходиш в нього в тихому хліві, лежить незахищений ніби Бог, залежний від того, як його буде кормити мама, піклуватись тату. Але це немовля сповнено спокоєм. Про це немовля говорять ангели. Через це немовля святкують небеса славу Божу. За тисячі кілометрів приходять волхви, щоб вклонитися цьому немовля, яке не скаже ні слова. Господи, будь ласка, благослови нас. Дивитись на Тебе, зупинитись і наповнитися миром, яким наповнено Різдво Ісуса Христа. Амінь.